Свято вулиці у районі відбулося уперше, тому готувалися до нього ретельно. Вулиця Южна була прибрана, святково прикрашена. Мешканці підготувалися і до кулінарного конкурсу. Родини змагалися вміння смачно готувати і яскраво оформлювати свої страви. А у повітрі стояв запах ароматного кулешу. На святкування зібралися жителі майже зі всіх вулиць Вірочки. Всі прийшли з гарним настроєм зустрічати гостей і веселитися. Помощь сюда придут в первую очередь даже не родственники, а соседи. Поэтому я всем вам желаю, чтобы у вас были хорошие соседи, чтобы вы друг другу помогали. Я желаю вам побольше радости на ваших улицах. Я желаю вам всего самого-самого доброго. Я тут, Валентина Павловна, действительно поселилась первая на поселке. Вот там был такой барак построен, в котором я до сих пор живу. И я самая первая, дом, квартира номер один была выдана моей маме, Голиковой Клавде Никитичне, участнику стахановского движения, награжденной женщине с Царства ей Небесное. Я продолжаю здесь жить. Спасибо вам большое, что вы пришли, что вы все внимательно почитали, правильно говорят. Возьмемся за руки и будем жить вместе, щоб не пропасть поодиночки. Колись на місці району Вірочка була гола степ і декілька бараків, помешкань працівників колишньої шахти 162. А вже у 50-60-ті роки почали з'являтися перші будинки, згодом цілі вулиці. Так розпочала своє життя і винуватиця свята – вулиця Южна. Для її мешканців цей день лунало багато привітань. Отримали подарунки старожили вулиці. Згадали всіх ветеранів війни і труда. Вітали на святі і молоді родини. Грамоти від міської жіночої ради отримали активні жінки Вірочки, які і стали ініціаторами проведення свята. Благодарность Барановой Татьяне Ильиничне, Краснолучский городской совет женщин, выражает вам глубокую искреннюю благодарность за активную жизненную позицию и значительную работу в повышении роли женщин в социально-экономической, общественной и духовной жизни города. Пожалуйста, Танечка. Пісні і танці, такі музичні подарунки лунали для мешканців Вірочки від хору ветерантів і артистів Центру культури. Організатори свята запевнили, що в цьому році ще кілька вулиць Вірочки мають шанс провести такі ж святкування. Головна умова – вулиця повинна мати охайний вигляд, бути прибраною і в подальшому претендувати навіть на звання кращої вулиці міста. Гульнара Гільдєєва, Дмитро Коробков, новини телекомпанія «Луч».